перші дні війни на Сході, це з 2014 року, пішов менший син, йому було 19 років. Він служив в армії, демобілізувався в 2013 році, і в 2014 році війна. Він змушений був, по-перше, що він є резервом, був в резерві. А по-друге, вони в мене такі переконливі патріоти, що вони сказали: «Мама, нам тебе дуже жаль, ми тебе дуже любимо, ти наша мама, але ти мама хлопців, а хлопці повинні захищати». І через рік пішов старший син, а потім пішов чоловік, в плані тому, що переконувати, що наша земля повинна бути захищена, що така наша стражденна доля України, що росіяни одвічно, відколи ми, відтоді вони засіхають на нашу землю, на нашу мову, на наші традиції, принижують нашу гідність. І такий зараз час настав, 21 століття, що ми повинні поставити крапку цьому всьому. В липні місяці чоловік приїхав додому, його відпустили в відпустку, і в вересні його вже не стало. Це було 21 вересня 22 року. Ну, вона постійно з ним, і він постійно з ним щось спілкував. Навіть щось крикне на нього, тоді вже приходить і обнімає її, цілує, каже, що ти мені пробач, бо тато, видиш, такий, шакий. О, та й вона, він якщо на воїну тою чого, то вона, ви розумієте, вона з ним всюди ходила, всюди. Щось купити, навіть відповажала вже в той останній раз, як він вже приїхав додому і казав, що ми вже їдемо забирати, бо він та й був в Вірках на тим полігоні, а потім їх забрали в Яворів, і ще з Яворова була, вони його відпустили, і він вже туди, вона його повезла, де туди, десь на Збаровський, там автобус чи що на Збаровський, приходить і приносить, чуєте, букет. Ромашок. Мені тата побратим купив. Ну, і яка тобі хто то дав? А вона каже, то мені тато побратим, бо він казав, що я, скільки хлопців є, то ніхто не проважав з дітей, а ти, каже, заслужила той букет. В суботу, 15-го, то він подзвонив нам, вже так, де каже, що він їде в то завдання, ну, на той бій, чи що там, на той ной. І каже, що я, певно, ще не верну, чи він так відчував, чи він там... І я кажу, слухай, що ти таке говориш? Кажу, не говори такого, ми ще за тебе молимо. І я дуже почала плакати, а він каже, мамо, дайте малі трубку, я дала її. І він то саме не сказав. А я потім кажу до нього, слухай, то що ти таке говориш? То таке не може бути. Він каже, мамо, я бачу, що там все робить. Ви розумієте, що хлопці як гинуть, і не годин їх забрати з бою, з того поля бою. Бо він загинув за Україну і за нас, за наше життя. Він цілий час був зв'язаний з машинами. Він любив машини, він дуже любив машини, так як його і зараз син, так само. Ну, ми говорили постійно з ним на ту тему. Ну, він казав, каже, я піду в армію, я буде поїзд, каже, я піду. О, і в червні місяці 22-го року його дали повістку на сільську раду, і він прийшов зразу. І ще було так, що якраз там то і рік була дуже посуха. О, і я кажу, синочку, яка у вас там погода? Кажу, у нас так, кажу, сонце пече, нічого, каже, ми постійно поливаємо на пиво. Він каже, мамо, та яке, каже, сонце, каже, як у нас цілий час дощ падає. Я кажу, дитинку моя рідна, то подуй, я так шуткувала, ну подуй ту хмарку, кажу, до нас, каже, не в нас дощ трошки попадає, бо дуже сухо. Він сміявся, каже, мамо, та як я вам таке зроблю? Я кажу, з удовольствием, він каже, з радістю, каже, але ж, каже, я такого не можу зробити. Я покину привезли додому, привезли його сюди. Він зразу з хмаркою приїхав у дощик.
я просила дощу, і він мені привіз літа, привіз дощик, бо якраз його як привезли на тій машині на щиті, може. Я зразу дощик почав падати. Він дуже любив дерево, він просто захоплювався. І він пішов на ПЕСО на роботу. Зв'язаний ціле життя, він був зв'язаний з деревом. І ще знати, коли він їхав, він мені все привозив пташине молоко. Він знав, що ми любимо цукерки, пташине молоко, перед за смаком каві, то було моє любимо. Коли почалися агресії з наших сусідів, таких, він до дочки попередив, так як в нього приписка була Тернопільська, що може прийти повістка на адресу до дочки. Сказав, попробуйте мені сховати, коли прийде повідомлення. Але ніхто не ховав. Він каже, як я сховаєте, навіть як мене не почнуть кликати, я піду запишуся. Бо в той час вже визволяли міста, які москалі захопили були. Він каже, я піду запишуся, щоб і в Бучу поїхати, на відбудову допомагати, чи в Ірпінь. Я просто горжусь ним, що він прийшов до Володимира. І він одної ночі мені приснився, що прийшов до нас все в білому. Просто все в білому. А в пошуках дуже багато допомагала племінниця, моя двоюрідна сестра, дочка. І мені коли з нею дзвонилося, я кажу, Оленка, мені каже, Миша приснився все в білому. Вона каже, чи бо його знайшли, він в білому мішку, тіло в білому мішку. І він мені так приснився, так. Ми мали золотого сина. От і я вам кажу, і от сусіди, всі, коли ми нам сказали, що він, для всіх, розумієте, от і донині, хоч таке невелике село, і з ким так пошу зустрічаємося, і все, ну не мало такого бути, не мало такого бути. Він у 14-му році пішов добровольцем, а тепер його призвали. Ви знаєте, я його питала неодноразово. Він мені постійно розказував, що я, мама, маю двоє дітей, він каже, маю тебе, маю брата. Я як старший, то я маю тебе захищати. Він чомусь собі так подумав. Ви знаєте, ми його відговорювали дуже, але він... Він загинув від тупого предмету, невідомо де і чим. Розумієте? І це мене також схвилювало. Я думаю, ну що ж, він був гранатометчик, він їздив на бойове завдання, він там не загинув, а загинув частині. Він дуже любив спорт, футбол, то був його саме перший, і в школі, тоді він вчився в педагогічному ліцеї, поступив, теж там футболом трохи займався. Тоді яка команда була в селі, він в селі постійно ходив, поступив на роботу після армії міліцію. Теж там ходив на всякі змагання, які робили, 10 років прослужив в міліції. За Україну він був. Бо тому одного разу він щось такого вечора не було, я кажу, ну де ж я так довго був? А ми там з сусідом стояли на дорозі, говорили, і сусід каже, якщо тобі дадуть повістку, ти підеш? А він каже, я піду, а чого я кажу, буду відпиратися? Я не буду відпиратися, я піду і буду за Україну, буду захищати Україну і свою родину, і свою сім'ю. Волноваха, Стару Константинівка, чи як там, на тому був сильний мінометний обстріл. І їх там троє було з Львівщини, з Івано-Франківщини, і він так, що саме більше вони попали під обстріл, дуже був сильний. Ну я горджуся, я горда тим, що він пішов туди, правда, тяжко мені на серці, але я горда за нього, за те, що він за нас віддав своє життя, за мою сім'ю, за Україну.
ми були разом практично 8 років. Поки ми ще вчилися, він трошки їздив за кордон на підробітки. Ну, а потім ми вже одружилися. У 21-му році, 3 липня, ми якраз розписалися. Розумно чекав на свою донечку. Він її дуже хотів, любив він її безмежно. Він просто не міг на неї натішитись. Він все хотів почути, які вона перші слова скаже. Коли скаже мама, коли скаже тато, побачити перші кроки. Але не встиг. Юра дуже займався голубами. Він вдома в нас зробив свій голубник власними руками. Він дуже цікавився всім, що пов'язано з голубами. Це була його така дитяча мрія. Перед тим, як Юра вже мав їхати назад до тебе, він був в відпустку. Він чітко давав мені настанови, що як за ними дивитися, а чим готувати. І я так до сих пів, відколи вже пройшло 8 місяців, я так продовжую його цю мрію. І Юра постійно переживав, постійно питався, як я, потім вже ближче, як донечка, а що вона вміє, а покажи, як вона там це, як вона дивиться, пізніше, як вже вона сидить, як все. Його цікавило все. 29 жовтня, ми ще, це була неділя, ми ще поговорили по відеозв'язку, цілий день практично говорили, а тоді вже просто, як зазвичай, я зранку написала перше повідомлення. Привіт, як ти? Чи в тебе все добре? І як маєш можливість подзвонити? То була 9 година ранку. Він відписав буквально за пару хвилин 11, чи 20, якось так. Просто одне привіт і все. Після того моменту зв'язок з ним обірвався. Я не вірила. Я ніяк не могла в це повірити. Я ще цілий день. Я обдзвонювала всі лікарні Запоріжжя. Я обдзвонювала всі номери, де тільки можна, який пункт. Я не вірила до останнього. А поки вже ввечері не прийшли працівники з ТЦК і не дали оповіщення. Своїй доньці розкажу, що тато герой. Він віддав життя не тільки за нас, за свою сім'ю, а й за всіх, щоб всі спокійно могли ходити, працювати. Він просто захистив всіх нас ціною власного життя. Він починав щось робити, він починав від А до Я. Не так, що він зробив як-небудь, але він повністю все доробляв до кінця. Він такий і відповідальніший, бо мені було набагато легше. Мені зараз дуже-дуже не вистачає. Він вчився довго, більше 3 місяці. Він проходив навчання, йому дали командира. І він вже потім його кинули на Запоріжжя, потім вже на Донецьку область. Він у нас турніст, інструктор. Він вчився вже в Львові, то він вчився на стугні. Я навіть не знала, що таке стугна, він мені пояснював. Бо мій Василь, він такий красунчик, він дуже мав багато дівчат, він з кожною зачіпався, але такий був нарцисик. І я ще з ним переписувалася, ще пам'ятаю, тоді сніг впав. І я йшла до хліва, вже, правда, темна ніч була. І я йому зробила фотографію, кажу, дивися, у нас сніг. А він пише, ого, і тільки всього. І тоді вже в мене закінчилися гроші, мала поповнити. І мені не прийшло то повідомлення, що він мені кинув, що він їде забрати хлопців з позиції.
Вже на другий день я поповнила рахунок, тоді вже прослухала голосове. І кожного разу, коли він їхав на позицію, він сказав, мамо, все буде добре. А то сказав, мамо, я не знаю, як, що. Наших хлопців бомблять, нам треба поїхати забрати їх з позиції. І тоді вже 10-го числа він не виходив на зв'язок. Я писала, я пробувала дзвонити, його не було. Телефон висвічувався час від часу в мережі, але його не було. І, напевно, 11-го числа, що не буду брехати, чи 10-го, чи 11-го, то була неділя. І я лежала з малим в кімнаті, і подзвонила сусідка, і що робиш? Я кажу, ти нічого з малим лежу, бо він бешкетує, так, щоб його зайняти, щоб менше кричав. І вона, а то вже значить неправда. Я відразу що таке кажу, зіль два дні на зв'язок не виходить. А вона того щось таке кинула, що ніби що його вже нема. Він був такий стривожен, і ми просто проходили через таке, можна сказати, пекло, що він казав, я не знаю, чи я приїду вдома. Я хлопця тут не лишу, я буду до кінця. Його хлопці дуже поважали, і він за хлопцями стояв горою. Так що навіть вон донині хлопці дзвонять і дякують мені, що я такого виховала сина. То був господар. То був господар, такий господар. От то, що ви бачите, по чому ж ти, балківка, то все. Його... Він дуже все хотів мати. Він все хотів такий мати. Він хотів завжди всім допомогти. І хотів, щоб вдома він був. Він такий був життєрадісний. Я не знаю, напевно, в селі такої хати нема, щоб він комусь щось не допомагав. Він завжди вдома то на останній план був. Добре, мам, почекайте, почекай, зараз прийду, ви розумієте, ну треба людям теж допомогти. І його вже нема, ну і дзвонить, зараз буду, він такий був, так був дуже. Як почалося АТО, він служив Сарушну, а зі Сарушної він ще півроку був в АТО. Але воно так, як вирахувалося, то все ще до Сарушну. Воно немає нігде офіційно на цей, воно йому туди, вони не дописали фактично так, як є так. Ну, але він, ну, півроку він перебув ще, прийшов додому, то вдома трошки, то вдома був, то працював тут, то в Польщу був, я якраз хотів збиратися їхати в Польщу. То десь якогось він мав, чи 27, чи 28. Він заїхав до кордону, почалася війна, він вернувся з кордону. Бо у мами почалася війна. Я не можу їхати туди, бо почалася війна. І я вже тільки прийшла до хати, чуть дзвінок. Я взяла трубку, і він був дуже сильно схвильований. Я не знаю, я ніколи його не чула таким схвильованим. І добре, мамо, ви щось не дзвоните. Я кажу, там ні, тільки що прийшли, кажу, Ромчик, я вже збиралася тобі подзвонити. Добре, бо, ну... Щось таке робиться. Він ніколи так не жалівся, що там щось йому зле чи щось. А то він мені перший раз поскаржився. Таке робиться. Ну, але так не буде, як вони хочуть. Так не буде. Буде так, як ми хочемо. Він наш герой. Тому, що він дождя, щоб ми зараз спілкувалися з вами. Так. Щоб ми жили, щоб мій внук купався в басейні. Якби не ті хлопці. Життя то є саме цінніше, що є в тім світі. І я, звичайно, вийшов, він не говорить.